Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 363 людям з інвалідністю допомогли працевлаштуватися на Тернопільщині працівники служби зайнятості з початку року. За цей період до служби за пошуком роботи звернулися майже 1000 осіб з інвалідністю, розповіла на семінарі «До дня людей з інвалідністю» заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. За її словами, роботодавці з початку року запропонували понад 280 вакансій для людей з інвалідністю. Зараз є 99 вакансій. Це Богдана Волощук, жителька Бучача. У жінки третя група інвалідності. Прийшла до обласного центру зайнятості, щоб знайти роботу педагога. Каже, у квітні цього року тут їй уже допомогли стати приватним підприємцем. Працювала вчителем, потім методистом, вийшла на пенсію. Важко було знайти роботу. Тоді звернулася в центр зайнятості і закінчилося тим, що я влаштувалася підприємцем, займаюся торгівлею вишиванками. Так склалося, за школою все одно шкодую. Богдана Волощук іде до працівниці центру зайнятості Галини Приступи, щоб розглянути вакансії. Хочу одержати консультацію про працевлаштування у педагогічній сфері. Ви маєте освіту відповідно? Так. Добре, можете сказати яку, щоб ми могли предметніше з вами розмовляти? По спеціальності біолог-хімік. За на сьогоднішній день ми можемо вам запропонувати з вашою освітою вакансію лаборанта. Лаборант. Ви можете розглядати такі варіанти, як лаборант? Я ще подумаю. Заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська каже, люди з інвалідністю не завжди можуть знайти саме те робоче місце, яке хочуть. Що в такому разі робить служба зайнятості? Наші фахівці, які працюють з роботодавцями, маючи інформацію про людину, вони десь дивляться, де така професія чи спеціальність може використовуватись, чи є такі вакансії на такому підприємстві, телефонують до роботодавця, спілкуються, пропонують, презентують цю людину. Якщо десь є таке вже і бажання роботодавця, і можливість роботодавця працевлаштувати, і є така потреба, то тоді організовують зустріч людини з роботодавцем для того, щоб було спілкування, чи можуть надіслати резюме. Мар'яна Смиричук – представниця приватного підприємства, яке займається встановленням опалення. Вона повідомила працівників обласної служби зайнятості, що на підприємстві, де вона працює, зараз є вакансії для людей з інвалідністю. Ми готові запропонувати інженера, інженера-проєктувальника, по дві вакансії. Людина, щоб мала навики, щоб знала, що робити. За словами інспекторки з кадрів Тернопільського вищого професійного училища номер 4 імені Михайла Парашчука Галини Кравець, у навчальному закладі є 123 працівники, з них 12 – особи з інвалідністю. Вони нічим, люди з інвалідністю, ці працівники, не відрізняються від людей, які працюють, ну, я б сказала, такі здорові, молоді, здорові. З них навіть 4 чи 5 чоловік відмінники освіти. Лариса Котовська працює в училищі керівницею фізичного виховання. У жінки третя група інвалідності. Вона розповідає, чи створені у закладі умови для роботи людини з інвалідністю. Умови нормальні, все в нормі, тому праця приносить радість. Йдуть на зустріч людині. Ну, є в людини, буває, що потрібно її десь її підстрахувати, десь її піти на зустріч. За словами Олександра Островської, на сьогодні працівники обласної служби зайнятості шукають роботу ще для 381 людини з інвалідністю. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Безкоштовний тест на ВІЛ-інфекцію пройшли в Тернополі 20 осіб під час акції до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Усі результати негативні, розповіла лікарка-методистка обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. На акції побувала Марія Котенко. Ми зараз знаходимось біля пам'ятника Івану Франку. Тут у білому наметі розповідають про акцію, а у кареті швидкої допомоги роблять анонімні тести на визначення ВІЛ. Перевіряються на ВІЛ студенти Тернопільського медичного університету із Польщі. Мені відібрали кров, щоб дослідити ВІЛ і визначити, чи я здорова, чи інфекція є, чи її немає. Треба дбати про своє здоров'я. Я студентка медичного закладу, тому це важливо перевірити, чи все в порядку. Першокурсник медичного факультету Віктор Готовець проходить тест на ВІЛ-статус вперше. Перший раз ведемо питання на віруси.
Це я вперше досліджую свою кров, чи я здоровий. Треба ще почекати на результати дослідження, щоб визначити, чи я здоровий. Тут хороша атмосфера, добрі спеціалісти, дослідження безболісне, перевірятися треба часто. Підтримую таку акцію. Забір крові робить лаборантка Центру громадського здоров'я Ольга Чапльовська. Вона розповідає, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Вводиться 10 мікролітрів цільної крові і чекаємо хвилин 10, щоб отримати результат. Якщо дві полосочки, тест позитивний, у вашій крові, на жаль, будуть виявлені антитіла до ВІЛ. Якщо одна полосочка, тест вважається негативним, тобто ви здорові. Акцію «Зроби тест, визнач свій ВІЛ-статус» у Тернополі проводять в 15-те, розповідає лікарка-методистка Тернопільського обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Ця акція відбувається для того, щоб люди знали про свій ВІЛ-статус. Якщо такий буде підтверджено діагностикою, обстежували ще раз і отримували лікування. Тому що людина, яка лікується, вона може вести здоровий спосіб життя, може абсолютно жити довго і щасливо, і народжувати здорових дітей. Це дуже важливо. За словами головного лікаря обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Василя Галанова, на Тернопільщині цьогоріч зафіксували 97 випадків ВІЛ-інфекції, з них 34 – випадки СНІДу. Зараз на обліку обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають 950 осіб, 140 – з СНІДом, з них 11 дітей. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.